Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн. Краще пізно, ніж ніколи. Дочекалися. ЗСУ отримали далекобійні ракети «Атакамс» від США. І перше застосування більш ніж ефективне і більш ніж ефектне. На 2 ворожих литовищах спалахнули десятки бойових гвинтокрилів. І не лише вони. Які емоції у росіян, тилові райони яких накривають касетні боєприпаси? Що експерти кажуть про вибір дебютної цілі? І як росіяни гублять не лише свою техніку, а й навіть взуття під час зустрічі із довгоочікуваною товстою ракетою? Більше про події 601-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Доброе утро. Бердянська парилка або історичний день у російсько-українській війні. Ворога вперше смажать такі очікувані американські ракети «Атакамс». У силах спеціальних операцій України повідомляють, отримали дані щодо накопичення техніки на 2 військових литовищах окупантів – у Бердянську та у Луганську. Інформацію передали силам оборони, і от уже незабаром росіянам доводиться записувати сповнені суму відео. Кращий настрій у нашої розвідки. Об'єктивний контроль ураження Бердянського литовища надають самі ж загарбники. Оповещение 0, блядь. Ты взял этот телефон, поснимай? Сегодня Фабер уже снимает. Ты смотри, он туда еще уебали. Вторая пошла. Слышь, нихуя прицельно так-то, пиздец. Ни информации, блядь, ни вывода, нахуй. Телефоны повесили и заебали вообще. О, Нихуя. а у них живой компьютер. Ё, пошел. Ух. Да, у них это ППИшки. Охренеть. В ССО наголошують, операція під назвою «Dragonfly» завершилася успіхом. На 2 литовищах згоріли щонайменше 9 ворожих гвинтокрилів, спецтехніка, пускова установка ворожої ППО і склади боєприпасів. БК у Бердянську детонував до 4 ранку, в Луганську ще довше, до 11. Пошкоджені злітні смуги. Вічно герних росіян і тих, хто до них наближається. Десятки. Станом на день тіла досі діставали з-під завалів. Вертолеты горят. Да я вижу. Слышь, кашку пожгли походу. Смотри, 1, 2, 3. 2 восьмерки. Вы аккуратнее, ребят, смотрите, это с БК начнет работать. Восьмерки не это. А, у них С8. Нет, у них нет давно. Кашка горит. А вот это БК уже пошел. Там какая-то хуйня летит. І тут варто повернутися до того, що ж саме прилетіло до окупантів у їхні тилові райони. Ворог майже одразу почав волати про застосування ракет «Атакамс» у модифікації з касетним боєприпасом. Ці ракети можуть прямувати на дистанцію до 300 кілометрів. І на відміну від крилатих ракет Storm Shadow чи Scalp, для їх пуску не потрібні літаки. Достатньо систем «Хаймарс», які ЗСУ отримали понад рік тому. Офіційно, попри численні прохання Києва, Вашингтон досі не підтверджував передачу ракет. Але після візиту Зеленського до США у вересні американські ЗМІ заявили, що Білий дім таки погодив передачу невеликої партії, але намагався це тримати у таємниці. Ми мали приклади застосування нових зразків зброї без анонсу. Типовий приклад, який я завжди згадую, це ракети «Харм» протирадіолокаційні, про поставку яких ніде не оголошувалися в жодних пакетах допомоги. Ось раптом вони з'явилися на наших літаках і вже, мабуть, з рік, якщо не більше, успішно використовуються. А тепер, вочевидь, до арсеналу західної зброї додалися і «Атакамс». Скавчення окупантів і заяви джерел західних ЗМІ у своєму зверненні підтвердив президент. Сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються дуже влучно. «Атакамси» себе показали.
Ми дочекалися поставки ось цих атакмсів. Треба сказати, що ці аеродроми, особливо Бердянський аеродром, до нього достатньо давно приглядалися. Ще там кілька місяців тому публікувалися відповідні супутникові знімки, які підтверджували, що там знаходяться далеко не один гелікоптер. Використовується цей аеродром росіянами як така проміжна база, аеродром підскоку. Так, він ближче до фронту, ніж аеродроми постійного базування. Ціль достатньо ласа для наших засобів ураження, для наших ракетних військ, що, вочевидь, і зіграло свою роль в виборі такої дебютної цілі для українських атакмсів. Враховуючи, що там знаходились боєприпаси, знаходилось паливо, то ось такі спецефекти спостерігалися. Плюс до цього, знову таки, приємно читати плачі в різного роду пабліках, плачі росіян з приводу загибелі там десятків людей і ледь не цвіту російської авіації, щось в такому плані. Тобто збитки і матеріальні, і людські, вони, вочевидь, достатньо суттєві, і нова зброя дуже гучно себе зарекомендувала. Офіційно ж Москва ані пари з вуст про пекельну ніч для своєї авіації. Побіжно згадали про кілька перехоплених оперативно-тактичних ракет американського виробництва, без додаткових уточнень. Дивно, що не дістали з архівів речника російського Міннападу з його завченим текстом. Никаких потерь среди личного состава, вооружения, военной техники и материальных средств не допущено. Потерь нет. Але потері єсть. Десятки палаючих гвинтокрилів. І на додачу капці, які росіяни гублять, тікаючи кудись в чорноту дуже непривітної для них південної української ночі. Олексій Пасак, 5 канал. Маємо результат у нашому просуванні уперед. Про такі досягнення штурмових дій повідомив президент України за підсумками засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Про який саме напрямок фронту йдеться, Володимир Зеленський не уточнив, але подякував воїнам за стійкість та оборонну позицій. На Ставці говорили, зокрема, про захист берегів Чорного моря та Дунайського регіону, а також про захист портів та українського експорту. Окупанти не припиняють спроб відтіснити українське військо поблизу Кліщіївки Донецької області. Проте всі спроби загарбників марні, звітують у Генштабі ЗСУ. Не мають росіяни результату і біля Авдіївки. Українські захисники продовжують стримувати ворога також на Мар'їнському напрямку. Загалом протягом доби відбулося понад півсотні бойових зіткнень. Також наша авіація 15 разів ударила по місцях зосередження особового складу московитів. Підрозділи ракетних військ і артилерії знищили 5 пунктів управління, склад боєприпасів та артилерійський засіб противника.